Дірка глибиною 1 метр утворилася на дорозі посеред пішохідного переходу. Патрульні обгородили проваля попереджувальною стрічкою. Речник патрульної поліції Віталій Дошко розповів про обставини справи. Вчора, 29 липня, за адресою вулиця Бузника біля будинку номер 5 відбулася так називаємо просадка дорожнього полотна, внаслідок чого відбулася дорожньо-транспортна пригода за дорожніх умов, тобто в це провалля машина заїхала колесом. На місці було викликано патрульну поліцію, патрульні приїхали, зробили огляд місця, склали матеріали за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення, це дорожньо-транспортна пригода, яка відбулася за дорожніх умов. Олена Сегеда, мати 3 дітей, живе у будинку на Морехідній. Молодша заглядає у провалля. Жінка переймається, що діти можуть туди впасти. Ну, во-первых, это возле знака пешеходный переход, поэтому это в любом случае небезопасно теперь. А зная темпы работы наших дорожных служб, то не знаю, насколько быстро решится этот вопрос. Конечно, безопасно. Тем более мои дети уже висят возле этого. Это нельзя сюда прыгать. Їм-то забава, а нам. Пішли, діти, пішли. В адміністрації Заводського району про провалля знають. Заступник голови адміністрації Анатолій Яковина розповів, як вирішуватиметься проблема. На сьогодні по території Заводського району таких провалів у нас. На сьогодні на території Заводського району таких провалів у нас один такий масштабний, великий. Виконані роботи з огородження цієї території. І на сьогодні в телефонному режимі вчора ввечері вже оброблялася інформація щодо аналогічного провалля. Отже, провалів зараз в місті в районі близько 5. Всі вони різні за своїм розміром і специфікою. Кожен провал має свою причину появи. Зараз організована комісія, і до вечора вже буде інформація про причини, терміни і, напевно, суми, які необхідно будуть. І відповідно до підрядних організацій будуть визначені відповідальні зони, на чиїй зоні відповідальності знаходиться дане пошкодження, прибудинкової території, проїжджої частини і строки їх усунення. Придомової території, проїжджої частини, ну і строки по їх устраненню. Ми слідкуватимемо за розвитком подій. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.